засновниця першої в Миколаєві школи сучасних леді та джентльменів «Елегенс». Вважає, що знання сучасного етикету – це невід'ємна частина індивідуальності кожної особистості та важливий елемент розвитку нашого суспільства в правильному напрямку. Вітаємо вас. Добрий ранок. Сьогодні у нас така цікава тема, якраз ми удвох сидимо, ми і удвох ви нам будете нас навчати. Ну що ж це таке, а? Будете нас навчати, власне, які потрібно ставити запитання на першому побаченні, власне, як потрібно себе поводитись на першому побаченні, бо, як то кажуть, перше враження. О, я так подивився на тебе, і ти так на мене подивилася. Добре, що цього камери не побачили. Так, дійсно, от хочеться дізнатися саме про таку емоційну складову нашого життя, як стосунки між молодими людьми, перше побачення, як себе поводити. Взагалі, перше побачення. Я, коли почала займатися взагалі етикетом, трошки, як то кажуть, копнула, то саме за перше побачення люди дуже сильно цікавляться. Їм цікава ця тема, вони постійно обговорюють щось, кожен розповідає свої варіанти, да, як можна, як не можна. Діляться досвідом. Да, звичайно, да. Іноді таким невдалим, можливо, так? Да, до речі, да, із приводу також невдалого досвіду. Також я дивилася, я знаєте, дивлюся, вона каже, вроді, ну, як наче непогано, як наче все вірно. Але якщо з огляду на з точки зору етикету, ну, воно взагалі не підходить. У нас взагалі, дивіться, якщо ми зібралися на побачення, да, навіть не те, що побачення, взагалі по нашому життю. Коли ми зустрічаємо людей перший раз, коли ми проводимо з ними час, хочемо поговорити, ми зі свого не обіходу, як це сказати правильно, взагалі викидуємо чотири теми, на які ми взагалі не спілкуємося. Чотири теми, які ми... Перша, мабуть, це політика. Так. Ну все. Політика, так, ні в якому разі. Політика, ні в якому разі. Релігія також, ні в якому разі. Далі, ми не говоримо, особливо на першому побаченні, про своє особисте. Да? Тобто у нас, як, дуже часто таке було... Не скаржимося на колишніх. Звичайно, з приводу колишніх, Це ще одна тема. Ну, це особисте, ну якщо так, да, це особисте. Ми взагалі не чіпаємо ці теми, це нікому не треба. Якщо, наприклад, ви... Да, прийшли на побачення, і ваш молодий чоловік, от йому дуже цікаво, да? Він вас розпитує, а що у вас було, а що, тоді, будь ласка, розповідайте. Але самі проявляйте ініціативу на цю тему, ні в якому разі не потрібно. Якщо така затяжна пауза, і він не знає, що просто сказати. Просто починає співати. Мені здається, це непогано. Коли затяжна пауза, так, є такі моменти. Я навчала. Тоді одразу, мабуть, і так і хочеться щось розказати, щось підштовхнути людину. Що я тобі розкажу, а ти мені потім розкажеш. Ні. Взагалі, з приводу особистих таких моментів, да, з приводу колишніх відносин, навіть коли ви вже вийшли заміж за цю людину, тобто у вас було перше, друге, п'яте, десяте, він вам зробив там освідчення, ви розписалися, навіть після цього все одно не варто ці теми підіймати. Воно не потрібно. Це книга, яка вже була, вона закрита. Все. Ми відкриваємо нову і пишемо свою історію. Навіщо? Супер. Навіщо огортати ці старі сторінки? Тільки підіймати пил. Отак, от зрозуміло. Це те, що не можна робити. А не що можна робити варто і можна, власне? От, що потрібно? Що потрібно? От ти так категорично ставиш питання. Що потрібно? Ну, обов'язково, коли ми збираємося на побачення, да, це наш зовнішній вигляд. Чоловіки, вони дуже полюбляють очима. І навіть не то, що очима, ну взагалі, перше враження, да, це наш зовнішній вигляд. На жаль, перше враження ми можемо справити лише один раз. На те воно і перше. Тому, мабуть, завжди, коли йдемо на роботу, на навчання, ми завжди намагаємося одягтися гарно. А хто знає, коли зустрінеш свою долю? Свого принца, так. Ну, то знаєте, також головне також не перебільшити. Буває таке, що на перше побачення вдягаються занадто виразно, занадто вичурно, що-небудь таке навіть трошки відверте. Ну,
відверто кажучи, да, ви здивуєте на першому побаченні зовнішнім виглядом, да, одразу так. Ну, бо якщо в Макдональдс у вечірній сукні, то це трошки занадто. Да, зі шлейфом, да. Це, звісно, ресторан, але трошки не той. А, то треба одягатися так, аби було вам зручно, щоб ви могли пройтися, да, щоб ви могли прогулятися. Взагалі, перше побачення не рекомендується його проводити в ресторанах. У нас таке, да, у нас є такий, знаєте, як склалося. Стереотип, да, фактично. Да, стереотип, да, що перше побачення, да, мене везуть в ресторан. Викликайте лімузин, да, де моя карета, я поїхала. Ні. Перше побачення, ви повинні побачити людину, яка вона є, справжню. Ви повинні її відчути, ви повинні зрозуміти, яка перед вами людина. Якщо ви підете в ресторан, по-перше, ви сіли, вас перекрив стіл. Це одразу такий йде бар'єр, і ви не зможете розслабитися, тому що в ресторані дуже багато обмежень. Ви повинні знати дуже багато правил етикету. Коли їх знаєш, у голові така каша, тут ще правила етикету, яку веденку взяти, а тут думаєш ще про запитання. Звичайно, так. Да. Тому саме найкраще – це просто прогулянка. Тобто приготуйте для себе зручний одяг, зручне взуття, щоб ви могли добренько прогулятися по свіжому повітрі. Далі, звичайно, в кінці нашої подорожі, да, можете зайти в якесь кафе. І навіть якщо в кафе пропонують сідати не за стіл, а за барну стоєчку. От кажуть, вона, ну, це більш буде доречніше, тому що немає бар'єру між людьми, да, вони сидять фактично поруч. І завжди є, якщо настане оцей момент паузи, да, незручної, перед вами, як знаєте, як кажуть, бібліотека, да, там різні там, то пляшечки, то є телевізор, то ще, тобто є зачепитися за щось. За що почати говорити? Ти вмієш стакани так само гарно, як на цій барні стоїть. А ти знаєш толку в цьому, так? А що? Так, звичайно, звичайно. Воно здається, да, такі дрібнички. А чому б ні, да? О, так. І ще тема, яку ніякому разі не можна піднімати на першому побаченні, це наші фінанси. Я дуже часто чула, особливо від різних там тренерів, да, там, зараз це дуже популярно, коучів, там це все. Ой, да, да. І вони розповідають, у них є така тема «Перше побачення». І там одразу вам треба дізнатися, де він працює, ким він працює, скільки він заробляє, щоб він обов'язково за вас заплатив. Ну, вибачте. Ну, тут дивіться, тут це можна зробити лише якщо ти зустрічаєшся з депутатом, який заповнюють електронні декларації, тоді звичайно, це можна дуже легко. Але мені здається, для пересічних людей це занадто. Ну, взагалі питання про фінанси, ну, це не те питання, яке ви повинні задавати людині. То вже видно, що ти просто не просто так цікавишся. Да, да. У тебе зовсім інші інтереси, да? Тобто ти прийшла на побачення і, знаєте, як прощупую. Да? Чоловіки це відлякує одразу. Вони це відчувають, цю фальш, вони це відчувають і розуміють. А як щодо жінок? Що жінок відлякує? О, так, давайте поговоримо трошки про чоловічий бік, які, можливо, не більш такі помилки, косяки добре роблять чоловіки на першому побаченні. Ну, бо цікаво ж. З приводу косяків. Ну, знаєте, чоловіки, вони, коли йдуть на побачення, то вони більш впевнені, ніж жінки. Да, от у них є таке. Вони більш розкуті, більш відверті. Але так само, як сказати, що якісь там радикальні відмінності між жінками і чоловіками, ну, я б не сказала. Є заборонені теми для розмови, да? Є різні там моменти. Наприклад, чоловік, він кажуть, да, що він повинен відкривати двері перед жінкою, він повинен допомагати їй сісти в авто, він повинен заплатити за неї в кафе. Зараз 21 століття. Зараз, як то кажуть, у нас права жінок і права чоловіків, вони фактично рівні. Фактично, да? Фактично, але все одно жінка хоче відчувати себе жінкою, чоловік хоче відчувати себе чоловіком. От. І тут такий момент, тобто, якщо, наприклад, в кафе, да, жінка може розрахуватися сама за себе.
Це не буде чим... Я теж так думаю. Це не буде чимось таким, виходячи за межі непристойності. Ну, і з іншої сторони, жінці самої, навіть якщо вона за себе розрахується, їй буде іноді навіть приємніше. Ні, я згоден абсолютно. Я не зобов'язана нічому, якщо особливо це перше побачення. Звичайно, якщо це постійно, і ти розрахуєшся і за себе, і за чоловіка, то це вже ненормально. Ні, ну звичайно, звичайно. В будь-якому разі жінка, ідучи на побачення, повинна взяти з собою кошти, які вона розраховує, да, що це я потрачу. І там не влаштовувати, мабуть, істерику, якщо чоловік не заплатив, заплатити, да? Звичайно, так. Да. Ще є так, дівчата, які то, що там не заплатив, да, і потім вимагають там таксі і ще щось. Різне. Є, ну, люди ж на побачення йдуть для різних цілей, розумієте? Звичайно. Для різних цілей. Тому чоловіки так само, вони коли приходять на побачення, задають, може, якісь нетактовні питання, да, щось там створюють таку ситуацію, да, що жінка ніяковіє. Чи можна встати і піти з побачення от, в такому разі? Ні. Не треба. Якщо, знаєте, якщо ви зібралися це робити, ви знали, куди йдете, ви знали, з ким ви йдете. Просто прокручуйте в голові. Це останній раз, перший і останній. Ні, не треба там прокручувати. В будь-якому разі побачення повинно пройти як треба, від початку до кінця. Прогулялися, може, зайшли в кафе, поговорили. Саме головне – говорити. Не стільки там ці кафе, не стільки там ці всі таксі і ці моменти. Саме головне – це спілкування. Ну, саме завдяки спілкуванню ми можемо дізнатися, наскільки там цей потенційний партнер або партнерка підходять нам. Звичайно. Саме популярне, да, що ви можете, наприклад, питати у людини, не питайте, да, про гроші, про особистість, питайте, що ти любиш, да, чим ти займаєшся, не в плані роботи, а в плані взагалі життя. У нас так прийнято, да, що от чим ти, яка в тебе робота, значить, цим ти живеш, да? Тобто там я викладач, да, значить, це я вчитель, я це сутками сижу там в цих книжках, думаю за, ах, мої дітки, да? Що ж мені вам завтра придумати, да? Ні, звичайно, в мене є ще багато чого різноманітного, так само і людей. Потім дуже гарні питання з приводу вашого, хто ви є, да? Не в тому плані, ну, також не з приводу роботи, а взагалі ваше рід, ваші батьки, може, звідки ви, да? Звідки ваше коріння. Оце також такі моменти. Тобто не треба розповідати, хто ви зараз. Да? Розкажіть трошки про своє коріння. Це також цікаві теми. І там є багато про що поговорити. Ви щось розповіли про себе, да? Там, молодий чоловік теж за себе щось розповів. Ну, в будь-якому разі якісь ці, кажіть мені, ви знайдете, звичайно. Дякуємо за таку корисну бесіду. Я переконана, що багато хто для себе почув оці правила, можливо, випише, собі запам'ятає. Так, буде ними користуватися. Розмовам про політику та гроші розказуйте більше про себе, запитуйте у свого співрозмовника про нього. Ось так. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні нам таку консультацію з приводу того, як поводити себе на побаченні, які запитання потрібно ставити своєму партнеру, нам надала Наталя Чокова, викладачка етикету і гарних манер, а також засновниця першої Миколаєвій школи сучасних леді та джентльменів Елеганс. Дякуємо дуже вам!